Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні понеділок, 28 серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Замість колишньої лазні – сироварня. Парад ретроавтомобілів відбувся на День Незалежності у Чернівцях. Замість колишньої лазні – сироварня. У жовтні цього року вона запрацює у селі Михайлівка Глибоцького району. Це нові робочі місця, можливість для мешканців сіл реалізувати молоко за справедливою ціною, а ще, як обіцяють ініціатори ідеї, в результаті жителі Буковини отримують якісну молочну продукцію. Більше у сюжеті. Ось тут була лазня, та замість неї уже в жовтні з'явиться сироварня, розповідає керуючий справами Глибоцької об'єднаної територіальної громади Василь Зеленівський. Підприємець закрився, не працював, воно довго пустувало. І в якийсь момент виникло питання щодо зайнятості населення в даному селі і можливості почати якусь переробку, хоч тих сільськогосподарських тої сільськогосподарської продукції, яка на даний момент є в селі. Саме в цьому приміщенні молоко перероблятимуть на сир. Та це не єдине, що виготовлятимуть працівники сироварні. Планується виготовляти, значить, м'які сири, рікота, а також тверді сири і пастеризоване молоко, і вершки. Сироварня – це нові робочі місця, а ще те, що спонукатиме молодь не виїжджати за кордон, каже староста села Михайлівка Глибоцької об'єднаної територіальної громади Валентин Москалюк. Молодь виїжджає десь за кордон, шукають заробітків, є дехто, що залишився, займається хто чимось, ремонтами, будівництвом, хто чим. Розумієте, люди заробляють зараз по-різному, а в основному молодь зараз не дуже схильна до того, щоб утримувати зараз худобу, розумієте? А за рахунок цієї сироварні ми плануємо, що це буде такий якби стимул до цього, розумієте, це також додатковий заробіток. Підібрати фахівців для сироварні помічниками в цьому є працівники служби зайнятості. Ми активно співпрацюємо із Глибоцькою територіальною громадою. Вона сама себе позиціонувала на сьогоднішній день як найактивніша. А що стосується сироварні, то ще з весни у нас йдуть перемовини і ми здійснюємо підбір претендентів для укомплектування кадрами. Також розглядаємо можливість допомоги їм саме в професійному навчанні, навчити таких фахівців, які б могли в подальшому працювати на цій сироварні. На створення цієї сироварні кошти виділили і сільські громади, і члени кооперативу. Також помічниками стали і реформа децентралізації влади, і закордонні партнери, розповідає керуючий справами Глибоцької об'єднаної територіальної громади Василь Зеленівський. Бюджет наш збільшився з моменту об'єднаної територіальної громади, і ми ці кошти можемо перенаправляти, куди потрібно для громади, для розвитку громади. Також нам допомогла агенція розвитку правового австрійська, за підтримки австрійської агенції розвитку, і вони виділили грант на обладнання. Завдяки сироварні, запевняє староста села Михайлівка, селяни зможуть реалізовувати молоко за справедливою ціною. А це надзвичайно важливо задля того, щоб рогатої худоби у селах не меншало, адже саме така тенденція останніми роками спостерігається на Буковині. Коли ми відкриємо сироварню, ми будемо у людей закуповувати молоко. Це членів кооперативу, які вступили у цей кооператив. Ми будемо у них брати молоко, а також не просто, скажімо, купляти його, знаєте, так як за копійки. Ми будемо брати по тій ціні, яка підходить людям. Вже у жовтні заплановано, що сироварня запрацює. Найперше таку продукцію постачатимуть навчальним закладам Глибоцького району. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Парад ретроавтомобілів відбувся на День Незалежності у Чернівцях. Десятки унікальних автомобілів їх власники представили на загал для того, щоб вшанувати пам'ять полеглих бійців, які боронили кордони України. Саме про це наш наступний матеріал. Москвичі, БМВ, Жигулі, запорожці і не тільки були представлені на Соборній площі міста на День Незалежності нашої держави. Серед раритетних автомобілів була й легендарна «Чайка», яка, як розповідає її власник, в свої часи обслуговувала першого космонавта. Автомобіль 1962 року. Цей автомобіль первоначально обслуговував, не був власністю Юрія Гагаріна, а був при ЦК, і він обслуговував на всіх дипломатичних і офіційних зустрічах Юрія Гагаріна. Я його купив через аукціон, «Чайка» була дуже в поганому стані. Я її повністю розібрав, реставрував, робив все. «Чайка» зараз повністю в оригіналі. Двигун дуже мощний, 5,6 куба, V-образний. Усі ці раритетні автомобілі проїхали чернівецькими вулицями для того, щоб вшанувати пам'ять полеглих у зоні антитерористичної операції бійців. Прийшов сюди вшанувати пам'ять воїнів і Іван Сідляр, колишній радник голови Луганської обласної державної адміністрації. Я бачив все те, що відбувається там. І ви знаєте, що ці бійці віддали самі найцінніше, що в них є – це своє життя. За волю, незалежність, територіальну цілісність нашої України. І тому це, я рахую, святий обов'язок кожного свідомого громадянина вшанувати в цей день бійців, воїнів АТО, які віддали свої, українських воїнів, я би сказав, які віддали самі найцінніші, що є, своє життя. Продовжилось свято на Театральній площі, де усі охочі змогли поближче роздивитись представлений автотранспорт. На День міста ми плануємо залучити ще більше, запросити ретро-власників з міста Львова, з Івано-Франківська. Там непогано зараз в Хмельницькій області збирається така група старих раритетних автомобілів. Тому ми плануємо це десь на День міста більш грандіозно. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Путильському районі на горі Томнатик відбувся фестиваль «Любіть Буковину, бо вона того варта», який організований відділом з питань туризму Чернівецької обласної державної адміністрації з нагоди святкування Дня Незалежності України. Побував на дійстві мій колега Микола Швець. Ми сьогодні зібралися, щоб популяризувати цю територію, Путильщину, адже у нас це теж один із куточків, мальовничих куточків нашої Буковини, де можна привернути увагу туриста, тому є один із таких проєктів, який сьогодні проводиться. І я думаю, що це тільки початок, а далі з кожним днем, з кожним роком ця територія буде розвиватися. Олександр Фіщук зазначає важливість розвитку та популяризації екотуризму в області. Наше сьогодні досягнення нашого краю, ну і є ще ряд також куточків на Україні, де сьогодні чисто залишилася більш-менш, будемо говорити, природа у своєму первинному такому створінні, яке було. В тому числі і на сьогоднішній день це є Путильщина, це є Вижниччина і в цілому Буковина. Чому ми сьогодні ніхто і не шукає інвесторів для того, щоб якась була важка промисловість, щоб щось можна було робити, тому що ми маємо зберегти сьогодні те, що нам передали від попередніх поколінь, цю красоту, і в тому числі в першу чергу це є екологія. Під час фестивалю відбувся концерт на території колишньої військової бази. Захід має майбутнє. Я впевнений в тому, не тільки думаю, я впевнений, що з кожним роком людей ставати буде більше і більше, тому що ми зараз озвучимо один, ну не проект, це проект уже в нас є, але зробимо конкурс на розфарбування, щоб ми ці куполи задіяли. Розумієте? Але це має бути обговорення не тільки просто з художниками, так, але це має бути і з громадськістю, і з жителями, які тут поживають, щоб ми зробили дійсно цей об'єкт такий, щоб який він має бути. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Телекомунікаційна компанія «Київстар» вписала своє ім'я у Книгу рекордів України. 26 серпня відбулось урочисте відкриття найвищої мобільної базової станції над рівнем моря в Україні, яка побудована на горі Яровиця в Путильському районі. Більше у сюжеті. Висота над рівнем моря мобільної базової станції складає майже 1600 метрів, що робить її найвищою в Україні. Тепер мобільними послугами компанії «Київстар» зможуть користуватися жителі прикордонної місцевості, у яких раніше такої можливості не було. Сьогодні досить великий день, як в Чернівецькій області, так і в компанії «Київстар». Насправді сьогодні встановлено рекорд по розміщенню базової станції над рівнем моря серед всіх мобільних операторів, які працюють на території України. Тобто висота досягнення складає 1586 метрів над рівнем моря. Це розташована базова станція ПрАТ «Київстар» на горі Яровиця в селі Сарата Путильського району. Область охоплення зв'язку від нової мобільної станції включає в себе 5 прикордонних сіл – Сарата, Верхній та Нижній Яловець, Андріківське та Шепіт, що сприятиме розвитку інфраструктури та туризму у місцевості. З даного населеного пункту, одного і другого, були дуже часто скарги, прохання про наявність мобільного зв'язку компанії ПрАТ «Київстар». Компанія ПрАТ «Київстар» пішла на зустріч, і ми збудували дану базову станцію для того, щоб люди отримали тут якісний мобільний зв'язок. Також це буде досить великим поштовхом для того, щоб почав тут розвиватися в досить інтенсивних темпах екотуризм, зелений туризм, так як при відсутності мобільного зв'язку багато інвесторів, багато зацікавлених осіб сюди просто відкладали свої плани як в подорожах, так і в якомусь програмах інвестування. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівецькій області упродовж останніх 4 днів рятувальники ліквідували 19 пожеж. Під час однієї з них евакуювали 23 особи. Більше у сюжеті. Вранці 25 серпня у місті Хотин сталася пожежа у квартирі на 4-му поверсі 5-поверхового житлового будинку. Загорання виникло на кухні. Внаслідок сильного задимлення по сходових клітках виникла необхідність у евакуації мешканців житлового будинку. Включившись в апарати захисту органів дихання та зору, рятувальники евакуювали 23 особи. Причиною пожежі, ймовірною, було залишення на кухні електроприладів, внаслідок чого виникло коротке замкнення електромережі. Того ж, 25 серпня у селі Михальча Сторожинецького району виникла пожежа на станції технічного обслуговування. Її помітили працівники СТО та викликали рятувальників. Відповідно до місця пожежі направлено пожежно-рятувальні підрозділи міста Чернівці та міста Сторожинець. На момент прибуття площа пожежі становила 150 метрів квадратних покрівлі. Також в приміщенні знаходились 2 автомобілі та кисневі балони. Внаслідок злагоджених дій вдалося евакуювати автомобілі та запобігти вибуху кисневим балонам та врятувати сусідні будівлі. Ймовірною причиною пожежі було порушення правил при газозварювальних роботах. Також упродовж останніх днів рятувальники ліквідували ще 17 пожеж, під час яких врятували від вогню 16 будівель. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 2 нелегалів із Туреччини затримали правоохоронці на Буковині. Іноземці перебували неподалік кордону у населеному пункті Мамалига. Дані особи мали при собі закордонні паспорти громадян Туреччини, у яких була відсутня відмітка про перетин державного кордону України. Виявилось, що іноземні громадяни незаконно перетнули кордон з Республіки Молдова до України. Таким чином вони намагались уникнути адміністративної відповідальності за перевищення терміну перебування на території Молдови. Подальшу долю нелегалів вирішуватиме український суд, після чого затриманих громадян Туреччини згідно міждержавної угоди повернуть на територію Молдови, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Відзначення Дня Незалежності по-спортивному. 24 серпня у Глибоці офіційно відкрили найбільший в регіоні зал боксу. А на центральній площі селища відбувся міжнародний турнір за участю боксерів з Молдови, Румунії та України, присвячений цій події. Більше у сюжеті. Відомі спортсмени, представники влади та мешканці Глибоцького району – всі вони завітали сюди, щоб долучитись до справжньої події – відкриття найбільшого в регіоні залу боксу. День Незалежності, коли ми всі рано помолилися за мир,
ми всі пішли до церкви, потім ми всі подались військовий парад, підтримали наших військових. Ми згадали тих, хто загинув, ми згадали тих, хто зараз бореться на сході. Ми вечором прийшли в спортивний зал і сказали, що тут гартуються справжні бійці, справжні вольові громадяни нашої держави. І хлопці, і дівчата. І дуже добре, що сюди заходили хлопці, а виходили справжні чоловіки. Зал боксу відкрили на базі місцевого професійного ліцею. Займатися цим видом спорту то зможуть 100 вихованців, до речі, безкоштовно. Один з тренерів – це Ільдар Шарафутдінов. У 2000 році національна збірна України під його керівництвом здобула 5 нагород на Олімпіаді у Сіднеї. В нашій області це лучший зал, який є на сьогоднішній день. І, звісно ж, в Україні це теж один із лучших залів. Ну, а что касается тренера, то это общепризнано всеми спортсменами, любителями бокса и профессионалами, что это один из лучших тренеров в Украине, если не сказать больше, что это самый лучший тренер в Украине. Титанічна праця і чималі кошти знадобились, щоб реалізувати заплановане. Ми це зробили абсолютно не залучаючи державні кошти. Це було зроблено абсолютно без коштів держави, за кошти людей, які думають про спорт, яким інтересний спорт. Що хотілося б відзначити, це роботу всіх, роботу безкорисно, роботу неформально. Це, мені здається, одне з небагатьох місць, де люди віддавались повністю, і робота не носила формальний характер для галочки, а кожен відніс достатньо відповідально, і тому у нас немає ніяких прогалин. Ми попали спільно засілля, попробували щось зробити, і бачу, що у нас це вдалося з їхніми, з моїми зусиллями. Отакий у нас вийшло такий заклад. Вид спорту бокс у Глибоцькому районі до цього не був представлений ніколи. Нас це зацікавило, тому що він має перспективу сьогодні, це олімпійський вид спорту. Даний спортивний зал буде слугувати нашим діткам не тільки боксерською ареною. Ми плануємо тут проводити і турніри різного ґатунку. Опісля, на честь відкриття спортивного залу на центральній площі селища міського типу, відбувся міжнародний турнір за участю боксерів з Молдови, Румунії та України. Без соревнований нет роста. А для Глубо хотел закончить, что здесь, чем больше будет проводиться что-то подобное, не только по боксу, и по другим видам, тем больше молодежь все-таки куда-то подтянется. Потому что, как правило, если правильно это поставить, то хочется подражать этому, хочется пойти. Это очень важно. Для глядачів цей міжнародний турнір – можливість гарно відпочити. Ось так от багато народу. Це на великі свята так не сходилися, як сьогодні зійшлися. Ви тут з ким? Наскільки, як ви оцінюєте рівень? Змагаєте ж чоловік? Ні, ну достойно. Рівень високий. Я дивлюся, спортсмени гарно, гарно виступають. Ми з дружиною та й з внучкою, і з друзями. Где наши ребята могут показать, что они действительно достойны и могут противостоять любому противнику на любом уровне, неважно, это на войне там или в ринге против кого-либо там. Поэтому за. А для спортсменов это возможность отримати досвід. И вот и холодно, и тяжело тоже боксировать из-за этого тоже. Как бы, а так хорошо, мне понравилось. Как организация смогла? Хорошо, вот красиво все, музыка, люди, красиво. Ну, бачите, супер. Суперники хороші, доволі підготовлені. Ну, ми краще. Як вдалося, за рахунок чого вибрати перемогу? Ну, тренування, упорні тренування, кожен день по два рази в день. Тренувались, готувались і, як бачите, результат. Двобої чергували з нагородженнями та творчими номерами. Найсильнішим вдалося вибороти першість. Ольга Андріцька, Андрій Дубінецький, Сергій Бабі, Андрій Соколовський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». Хай щастить!